938 експрес-тестів ми зробили станом на 12.00. Фактично наймасовіше це медичні працівники. 938 загалом, з них 25 кондукторів, з них 10 священників. Сьогодні ми продовжуємо тестувати кондукторів, священників і починаємо сьогодні і ще завтра тестувати продавців і касирів однієї з торгівельних мереж. Там буде десь 70 приблизно людей. Фактично на цьому кількість тестів буде повністю використана. У нас їх 1400. З цих 938 40 тестів дали сумнівно позитивний результат. Експрес-тести передбачають таку, скажімо так, градацію, як позитивний, негативний і сумнівно позитивний. Вони всі аналізи відібрані і здані додатково на ПЛР для підтвердження або спростування. З цих 40 22 ПЛР-тести негативні. По 18 ми ще чекаємо результатів.